Працівники органів соціального захисту населення вивчають потреби бійців, які повернулися із зони АТО. На районному рівні, говорить директор профільного департаменту Людмила Корнієнко, вже оформили більшості соціальні паспорти. Левова частка проблем стосується надання медичних послуг, працевлаштування та отримання земельних ділянок. Понад 500 демобілізованих із майже 900 мешканців області, які несли службу безпосередньо у зоні АТО, звернулися саме з цього приводу. По 205 на сьогоднішній день прийнято рішення щодо надання дозвілів на розробку проєктів землеустрою. Тобто тільки менше, навіть, ніж на 50% вирішується вказане питання. Земельних ділянок для всіх учасників АТО, зазначалося на засіданні комісії, не вистачає. Через це вже виникали конфлікти. Деяким демобілізованим відповідають, як колись афганцям та чорнобильцям. Ми вас туди не посилали. Але це не вирішення проблеми, наголошує голова обласної ради Петро Ворона. Знаєте, є різні люди, а хлопці вразливі. Розумієте, в Полтавському районі вже відбулося одне, вибачте, побоїще. Ще буде пару разів таких, там не тільки буде побоїще. Я не здивуюся, якщо там буде Ф-ка лежатиме в кабінеті, або РГДшка, розумієте, маємо вас гранату кинути. Дограються. Це така група хлопців, що не терпіти не буде. Ще одне питання, яке потребує негайного вирішення – надання статусу учасника бойових дій. Поки що на Полтавщині його отримало 206 демобілізованих. Ще 13 мають статус інвалідів війни. По лінії Міністерства оборони, говорить Людмила Корнієнко, виникають складнощі з оформленням статусу. Більшість бійців одержали його через інші відомства. Нині в області вирішують проблему із оздоровленням та санаторно-курортним лікуванням учасників АТО. За кошти з обласного бюджету вже придбали 712 путівок для бійців та членів їхніх сімей. Ще потрібно 216 путівок. Щоб їх надати, необхідні кошти – 1 мільйон 700 тисяч гривень.